800 бюджетників міста під загрозою звільнення. Влада задекларувала масове скорочення. Проте вважає, звільняти будуть не всіх, але обмежувати грошима на заробітні плати будуть майже всіх. Така катастрофа з грошима сталася через ситуацію на Сході, вважає мер міста. Во-первых, ситуация, которая на юго-востоке, естественно, предприятие не работает, отчислений в бюджет нет, это большой удар по экономике государства, вот то есть сильнейший удар. Те события последние политические, которые, естественно, ударили и по другим предприятиям, которые работают с востоком, то есть Россией и с другими республиками СНГ. То есть все равно затраты мы понесем, где-то надо будет деньги брать на то, чтобы людей рассчитать, то есть 3 месяца. Их, естественно, содержать, отпускные, там, предупредить за 3 месяца отпускные, все остальное. Это то же самое получается, что нам надо сэкономить. Тому що в електронній формі спілкуються із Степаном Кириличем. Поясніть, на підставі чого ми повинні піти у відпустку за власний рахунок. Підставу ми знайдемо. Яким чином це насправді пов'язано з антитерористичною операцією, складно сказати. Адже обидві східні області наразі є дотаційними і більше споживають грошей з бюджету, ніж їх віддають.